Буде номер 341. І Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Святої Мші, на Євхаристії. Сьогодні літургія Слова показує нам вельми таку важливу правду про Бога. Бога, який спішить до своїх вірних, який хоче прийти у життя кожного з нас. Так, як у життя Авраама вийшов, так, як часто навідував Марту і Марію, про яких сьогодні почуємо у Євангелії. Бог так само хоче войти у життя кожного з нас. Стукається у наші двері. Єдине, що це ми можемо або чинити, або заставити їх зачиненими. Тому кожна Євхаристія – це той момент, яким ми хочемо своїм серцем запросить Господа и сказать: я хочу быть с Тобою, хочу доверить Тебе все мое життя, так как Ты был им володаром, как Ты меня вел. То, что вельми часто нам перешкоджає в этом, закриває наше серце, це наша грех і слабость. Тому на початку этой Євхаристії хочемо Бога перепросити за всі наші недосконалості, як ми з чистим серцем скласти в найсвятіше як Споведаемся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры,
помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу. А на землі супокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Молодору небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Поробку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим у Твоє Отця. Гэту святую рушу отправляем тенцы, модлячися за всіх чальцов, суполки, молитва за мужов і сім'ї, а узрастанні у віри і любові. Молимся. Всемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих, и помножаю их дары своей ласки, как живой верой, надеей, любовью, яны завсюду верно заховывали Твои заповеди. Распада наша Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги Буття. У тыя дні аб'явіўся пан Абрагаму каля дубоў Мамрэ, калі той сядзеў пры ўваходзе ў шацёр у час дзённай спякоты. Абрагам узняў вочы свае, вось 3 мужы стаялі насупраць яго. Убачыўшы іх, ён пабег да ўваходу ў шацёр насустрач ім і, пакланіўшыся да зямлі, сказаў: «Пане, калі я знайшоў ласку ў вачах тваіх, не абмінай свайго слугі. Прынясу крыху вады, і вы абмыеце ногі свае, і адчыніце пад гэтым дрэвам, і адпачнеце пад гэтым дрэвам. Я ж прынясу трохі хлеба,
і ви падмацуеце сэрцы вашыя, а потым пойдзеце, бо дзеля гэтага праходзіце каля слугі вашага. А яны сказалі: зрабі так, як сказаў. Абрагам паспяшыў у шацёр да Сары і сказаў: хутчэй замясі 3 саты лепшай мукі і зрабі ляпёшкі. Потым Абрагам пабег да статка і, выбраўшы тоўстае і прыгожае цяля, даў слузе, каб той хутка яго прыгатаваў. Затым узяў масла і малако і прыгатаванае цяля і паставіў перад імі. Сам жа стаяў каля іх пад дрэвам, а яны елі. І спыталі яго: дзе твая жонка Сара? Ён адказаў ім: вось у шатры. Сказаў яму адзін з іх: праз год у той самы час я вярнуся да цябе, а ў Сары, жонкі тваёй, будзе сын. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Panie, kto może żyć w Twoim szatry? Panie, kto może żyć w Twoim szatry? Той, хто поступає беззаконно і здійсняє справедливость, і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє. Panie, kto może żyć w Twoim szatry? Хто не чинить ближнему своему зла, не узводить поклеп на своего суседа, хто с погардою глядить на злого, але хвалить тих, хто боїться Пана. Panie, kto może żyć w Twoim szatry? Хто сребро своє не дає на лихвенство і не приймає подкупу супроть невинного, хто так чинить, не похиснеться ніколи. Panie, kto może żyć w Twoim szatry? Читання послання святого апостола Павла до Колоссянам. Браты, цяпер я радуюся за вас у цярпеннях і дапаўняю недахоп у маім целе пакута ў Хрыста за ягонае цела, якім ёсць касцёл, слугой якога я стаў паводле дадзенага мне дзеля вас Божага распараджэння, каб выканаць Слова Божае, таямніцу, схаваную ад вякоў і ад пакаленняў, якая цяпер аб'явілася ягоным святым. Ім захацеў Бог адкрыць сярод язычнікаў багацце славы таямніцы гэтай, якой ёсць Христос сярод вас, надзея славы. Яго мы прапаведуем, наставляючы кожнага чалавека і навучаючы кожнага чалавека ўсялякай мудрасці, каб учыніць кожнага чалавека дасканалым у Христе. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Щасливий, хто добрим і чистим серцем заховує Боже Слово і приносить клятву терпливості. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Chwała Tobie, Panie.
Марта прыняла яго. У яе была сястра па імені Марыя, якая села каля ног Езуса і слухала ягоныя словы. Марта ж была занятая многімі паслугамі. Яна, падышоўшы, сказала: «Пане, ці табе ўсё адно, што сястра моя пакінула мяне адну прыслугоўваць? Таму скажы ёй, каб дапамагла мне». Пан же сказаў ёй у адказ: «Марта, Марта, ты турбуешься і клапоцішся пра многае, а патрэба толькі адно. Марыя ж выбрала найлепшую частку, якая не адымецца ў яе». Гэта слова Пана. Миловні Христі, брати і сестри, добре нам знано, я думаю, гэта євангельський огляд про Марту і Марію, яка завжди у костьолі, розважаючи чи глядячи на цей уривок Святого Писання, бачимо певні дві постави чоловіка, така активність, дійність, служення, ну і так само форму певне молитовне, Марія, контемплації, задуми, затримання. И завжди здесь там появляются вот такие споры, что тут важнейшее. Бо одно и другое разумеем, что важно. И так думаю, за одного боку глядячи на это, разумеем, что одно и другое має быть у житті кожного з нас. Не так, что щось, что можно только сказать, что я обмежуюся. Конечно, есть такая форма життя, такі молитовная, это якісь зачинене, контемпляційне монастырі, где все життя своє чоловік таки посвячає як на молитву, і це тут зрозуміло. Однак навіть у житті моїм особистим, розумію, що не дасться сполучити тільки, сказати, що я закриюся, а до того моменту я тільки буду молитися. Може, до мене не підходиться ні з чим, і так далі. Ну, зрозуміло, що наша діяльність, наше служення, так само таке апостольське, воно зв'язано з конкретними вчинками, конкретними діяннями. І тому одно і другое зв'язано. Вельми важно зрозуміти певну знайти цю гармонію, про яку так само добре ведаємо. Святий Бенедикт казав свою регулю: «Ора для Бога, молися і працюй». Коли я ще не навіть перше читання, поглядіть книги Буття, бачу, як важливо, бо це було певне таке служення, заангажування Авраама. Уже той, який був не молодий, той, який чекав сповнення Божого обіцяння. В цей момент, в 25 років, він чекав на те, коли Пан Бог йому обіцяв, що він стане, буде мати потомків, що стане айцом усіх народів, що буде так велике потомство, а ще немає. Роки минають, обіцяння Боже не сповняється. І ось ми бачимо в цей момент, коли до його приходять три мужі в образ ведає самого Бога, навіть Святої Троїці, Духа Святого, Сина і Яйця, ось тих, які приходять до Авраама. І що він починає робити? Не глядячи на те, що спека. І хочеться, у нас літо таке, що ми не відчуваємо, може, літо, і ми любое поле можемо встати і вести, бо тут не тяжко, але зрозуміло, що у ті часи, коли вже там Авраам, у tym miejscu geograficznym, że ta siesta, czy właśnie ten południowy odpoczynek, kiedy najgorsze śpiaka, to wtedy, kiedy się chowający, niczego nie robić naprawdę. Ale Abraham, nie wiedzieć, na to ustaje podbieganie, zaczyna służyć, pronosić wodę, odmywaje nogi, czy przygotowuje jakąś jeżu. I nawet czytają, powiedzcie, что бярэ откормленные цяля. Адразу успамінаецца гэты момант міласэрнага яйца, калі вяртаецца вось гэты сын марнатравны, голодны, кажа, то ён таксама вось откормленая, бо гэта штосьці важнае, найважнейшае. Гэта вось святкаванне.
І так себе поводить Авраам. Приймає. І поглядите про священну активність його. Просто это его служение, гостинность. И здійсняется это Божье обещание. И тому бачим, что вот эта деятельность певная, и она так само является тем, что зворухнула, можем сказать, что открыла, может так, Авраама на исполнение Божьего обещания в его жизни. Але з другого боку, бачимо сьогодні ось эту Марту і Марію. Марта, яка заліхається, яка приймає, яка гостинна, як добра господиня, яка хоче, щоб все було підрихтовано. І знову ж, одразу такі певна асоціація в этом усім є, бо ми по Канаді ходимо, часто є наші господинки, такі цудовні, які повне серце відкритості, які готують, але видите, часами ми приходимо на годинку, конкретну сім'ю, i że chcą pierwszą człowiek porozmawiać, конечно, bo to jest czas takiej zустрічі, rozmowy, ale zawsze to taka jest wielka spakusa, bo jeszcze tam u duchowców coś jest, trzeba tu popragować, tu nakryć, tu jeszcze nie pośpiela, się opocznie i nie poговорим, siadźcie, dawajcie poговорим, ale poczekajcie, ksiądz, bo ja jeszcze to coś podyktowała. I zrozumiała, że to taka gościnność, że ta odkrytość i cudowność, że ona jest. Ale czasami no, zakrywa coś, co zdaje się najważniejsze. Bo odnosiny budujące nie tylko przez służenie, przez jakoś, ale pierwszą człowiek przez rozmowę, przez poznanie dzień drugiego. Przez ten moment, kiedy my poznajemy, a poznajemy tak samo i u pracy na pewno, ale poznajemy u właśnie takim osobistym zustreczu w tej rozmowie, na jaką zwiertaje, pochodzicie się nie Pan Jezus. Bo jest jeszcze właśnie ta Maria, jaka jest siela, właśnie ta postawa ucznia. My siadaємо, як штока, слухати, siadaємо, як приймати, siadaємо, як познавати, так naprawdę. Постава больше не учим. У тим, що я розумію і говорю, що я чогось не ведаю. Я готовий, Боже, познавати, говори для мене. Говори, Пане, бо слуга Твой слухаем. Може, это промовляй для мене, Боже. Я хочу почути Тебе. Я хочу познати Тебе. Тому поглядите, як важно, że ta postawa ucznia. I Pan Jezus mówi, że Marta, Marta, ty kłopocisz się, prawda, mnogie, a potrzebne jedno. Potrzebne właśnie to najważniejsze. Potrzebne właśnie te moje osobiste odnosiny. Widzicie, może być wielmi szmat różnych dzień na naszym życiu. Ja już nie raz właśnie tu mówił, że dwa takich biblijskie pojęcia. Sprawy Bożie i sprawy dla Boga. I powiedzcie mnie, że nawet lepiej robić sprawy dla Boga, bo to wielmi często to moje sprawy. To to, co mnie хочется, tak jak mnie zdaється. Właśnie ja tak ujawniam sobie, że Bogu na pewno potrzebne być to, co ja robię. Dla Boga. Nawet nie dla siebie, jak mnie zdaється. Dla Boga. Ale już to najważniejsze, sprawy Boże. To to, co Господь хоче od mnie. To to, co tu i teraz. Właśnie to takie moje zadanie. I jak poznać właśnie te sprawy Boże, potrzeba właśnie ta postawa ucznia. Potrzeba tak samo właśnie te sieść cicho, zatrzymać, posłuchać. I poglądajcie, co odbywa się z Martą. Kiedy ona robić, możemy сказать, pewne swoje sprawy. I ona w końcu końców po prostu zdenerwowana, jak przychodzi i mówi, Panie Jezu, że Tobie все равно, że tam ja tu się zawichаю, się pracuję. Скажи моей сестре, как она мне допомогла. Poglądajcie, po pierwsze, ona niezadowolona tym, jak to się odbywa. To jest nie po jej действиям, to jest już rozdrażnienie, kłopot, bo nawet poglądajcie, właśnie te słowy turbuje się i kłopoci się, turbuje się, odnosi się do внутреннего stanu. Właśnie to niepokoju, a kłopoci się, kiedy tak dokładnie перекласти, to jest to takie wątkowe, все такое, tak samo pewne niepokój. Много мітусні в этом усім. Чому гэтага ёсць так шмат є? І чаму такое нездавальненне? Таму што можа не хапіла вось гэтага перад гэтым сесці і паслухаць. Конечно, мы цяпер так вось так можам уяўляць, пераносіць вось на гэта наша штодзённае жыццё. Але в этом усім, чаму так кожны дзень мы маем распачаць з мадлітвы? Не проста толькі ісці баць, але так, ну, нібы odgawalić штосьці і пайсці, але сапраўды як вучань. Вось попросіць, Господі, будь со мною, натхняй мяне, паказвай, што мне трэба зрабіць. Для чаго гэта прашу? Каб сапраўды вось рабіць тое, што патрэба.
kab nie było wось гэтай мітусні непатрэбнай. Бо вельмі шмат мы можам напрацавацца, так направда плёну не будзем задаволены. Таму што дзесьці не хапіла вось гэтага моманту. Тое, што, аб чым гаворыць пан Езус, найважнейшае — затрымацца. Бо сапраўды наша жыццё напоўненае працай і служэннем рознымі, і так трэба. Але ёсць часамі вось гэта спакуса, нават у мяне як святара. Так naprawdę u tym, bo czasami prościej nawet штосьці актыўнага зрабіць, зарганізаваць штосьці і так далей. І у гэтым ёсць такі эфект нават і плён, як здаецца, чым сесці і затрымацца і задумацца і сказаць Пане Езу, а гавары мне да цяпер да мяне. Рэальна прасцей штосьці рабіць. Але сёння Пан Езус гэтага нас вучыць усіх, што мы маем распачаць менавіта вось гэта ад гэтага ора, ад гэтай малітвы, дзеля таго, каб пазней рабіць гэтыя Божыя справы, каб рабіць тое, што самае найважнейшае, тое, каб не змарнаваць і того высілку і часу, і в канцы канцоў просто не мець ніякого вось гэтага плёну. А напэўна, гэтым усім, каб Богам не камандаваць, так як гэта Марта чэніць. Пане Езу, зрабі тое, што там трэба. І паглядзіце, як гэта важна, вось гэта такая блізкасць. І гэта такі вобраз, так naprawdę, пэўнай нацыі хрысціян. Вось гэта пэўна актыўнасці нашай дзейнасці, пэўна або жыццё паводле вось такога той мітусні нашай і звяртання ўвагу на тое, што, як мне здаецца, важнае, як мне здаецца, тут і цяпер патрэбнае. І вось да чаго нас захоча, запрашае Бог. І зразумела, пакуль у нас можа пастава Марты, то ніколі Бог нас не пакідае і не адкідвае, бо Ён і ёсць, вось гэтай, застаецца сябрам гэтай сям'і. Ён іх наведвае, сустракаецца, размаўляе. Але як жа ж іншая вось гэтая пастава? Таму хочацца сёння прасіць Господа асаблівы спосаб вось гэты дар сузірання пэўнага, дар вось гэтага супакою, умення, затрымання, вось гэтай паставы вучня, каб сесці каля ног нашага Пана, нашага Господа, і каб паслухаць тое, што Ён сёння хоча мне сказаць, да чаго мне запрашае. Бо вось пачуўшы гэта і пазней адказаўшы вось канкрэтным дзеяннем, то мы станем сведкамі вялікіх цудаў. Вось тое, што на чыне будзе прыносіць сапраўды не толькі плён, але задавальненне, будзе уносіць супакой у гэтыя нашы адносіны, у нашы справы, які мы робім. Будзе сапраўды вось гэта так усё ладзіцца, і мы часамі пытаемся, а як гэта, чаму вось так супер, так класна ўсё? Таму што перад гэтым вельмі часта папярэджаны, можа мы нават на гэта не запужаем, але папярэджаны вось гэтай малітвай і такім заслуханнем нашым, гэтым нашай канкрэтнасці. Так мы просім сёння вось гэты нашых заступніц сёння, Марта і Марыя, таксама тыя, якія дайшлі да святасці, да паўнаты еднасці з Богам, каб яны таксама дапамаглі кожнаму з нас вось збудаваць эту гармонію ў нашым жыцці паміж малітвай і чынам, паміж дзеяннем, імкненнем, служэннем, але таксама тым, што нас напаўняе, тым, што напаляе вось гэты наш духовны голад, тое, што чыніць нас поўнымі, напоўненымі вось гэтай Божай ласкай, бо толькі яна прыносіць той добры плён у нашым жыцці. Амен. Вызнаем нашу веру. Вера в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить,
якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, які промовляв праз пророков, віру в один і святий католицький апостольський костюл, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Amen. Przez Jezusa, komu dowieramy się nasze życie, uzniesiemy do niebios Ojca naszej modlitwy. Молимся за святого Отца Льва, как Бог заховал его в здоровье, деле добра у всего костела. Цели просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, как верно следовали христианность евангельских Марты и Марии. Цели просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за законников и законниц, как они охвяровали пост и молитву за спокой в свете. Цели просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які тяжко покутують, как вони єднались в своєму терпінні з мукою Христа, діля добра Костела, Його тіла. Цели просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, как в кожному чоловіку ми вміли бачити Христа. Цели просим. Вислухай нас, Пане. Modlim się za supolność modlitwy za mężów, семьи, uzrastanie u wiery i lubowi dla nich. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. I u wszystkich naszych intencjach, z jakimi się nie przychodzimy na Eucharystię, zwracamy się do Pana Boga. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Boże, dziękuję Tobie za obwieszczenie nam Twojej mądrości i prosim. Uczyni każdego człowieka doskonałym u Chrystie, jaki żywie i władaleć na wieki wieczne. Amen. Номер 327. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу як вяру. Прийняв Бога і Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Всемогутний Боже, Ти всіх хвяли старого заповіту замінив одиной досконало, як вяра. Прийми дари отданих Тобі слугам, як прийняв дар справедливо Авеля святі. Как тое, что кожен з нас склав, на хвалу Твою и величи, послужило усім на збавлення, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва
народился с Панны Марии. Про свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное життя. Тому з аньолами и арханьолами и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, государь вышиня, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Сапраўды, Божа, Ты святы, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную эмоцию Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности з усім костелом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сены телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, коли был выдадены, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будет выдано». Podobnym czynom po wieczeru wziął kielich i podziaku Tobie składaючи błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягновения. Panią, wspominaючи збавчую муку Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne woskresenie niebowszestia i czekaючи Jego другого прийстя, z podzięku składają Tobie tę żywую, świętую achwiarę. Uzlań prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jak achwiarę, jakiej Ty pożadał być umiłości. Dozwól, как мы, uzmocnione ciałem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stali одним ciałem i jednym Duchem u Chrystie. Niechaj On sam uczyni nas wiecznym darem dla Ciebie, aby my zmogli otrzymać spадщину z wybranikami Twoimi, najpierw z Najświętejszej Panny i Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i preczystym obradnikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, i усіми świętymi, przez zastupnictwo jakich my spodziewamy się na Twoją niestąpną dopomogę. Prosim Ciebie, Panie, niechaj гэта jak wiara naszego pojednania принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры, любови Костел Твой, який перевернув на землі.
со слугой Твоим папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьба у гэтай сям'ї, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх. Наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоєї дошов з гэтага світу, милостиво прийми у володарство Твоє, де ми сподіваємося бути, каб разом з ними завсюди радуватися Твоєї хвалі. Праз Христа Пана нашого, праз якого одорває світ усілякими добротами. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив наш Пан Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усякого злого. Дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані до всілякого неспокою. Чекали спомнення щасливої надії, прийстя Збавця нашого Ісуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить их супокоем и едностью, и живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Ось баранок Божий. Ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе, покликане на вечеру Його. Аминь. Я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ось я стою при дверях і стукаю. Коли хто почує мой голос і відчинить двері, я увойду до Його і буду вечерять з ним, а Він со мною. Номер 343.
беззаконие мое, отрицал ко мне от праведов моих, и очисти меня от греху моего. Боже, стори во мне, Боже, стори во мне, чистое сердце, и обнови во мне воздуха. Боже, стори во мне, Боже, стори во мне, чистое сердце, и обнови во мне воздуха. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Грехами одному я сгрешил, и злочинив перед Твоими очима. Боже, створи во мне, Боже, створи во мне чистое сердце, и обнови во мне воздуха. Боже, створи во мне, Боже, створи во мне чистое
Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил Найсвятейшим сакраментом, и ученика Пьон, покинувши старую греховность, перешел до нового життя у цнота. Праз Христа Пана нашего. Послухайте, Казанське душпастерські об'яви на 16-ю звичайну неділю. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за супольну молитву, за складене ахвяровання, за всіляко оказану допомогу і служення, так само за ахвяровання, складене на будову костьола. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потребними ласками. На этом тижні в літургії костьола у авторах 22-го будем переживать свято Святой Марии Магдалины, у середу 23-го свята Святой Бригиды, законницы, яка является опекункой Европы. У пятницу 25-го свято Святого Якуба, апостола, а у суботу 26-го успомин святых Яохима и Ганны, батьков Найсвятейшей Панны Марии. Особливий спосіб в этот день будем молиться з наших бабулів, дядовів. Кожна автора у каплиці відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Падуанського. Інтенцію на складкову святую мшу можна записати відповідним шитком, а у кожну сироту запрошую на молитву до святого Юзефа, особливо за наших ахвяrodавців і доброчинців. 25 липня і у наступну неділю 27 липня після кожної святої мши отбудется благословление транспортных сродков и молитва за водителей з нагоди успомину святого Криштофа. Згодно з розпорядженням митрополита Мінсько-Могилівського арцибіскупа Юзефа Станівського, у нашій архідіцезі проводиться акція «Да серцю для парафії у потребі», метою якої з'являється організація допомоги парафіальним супольностям і святарам, які мають у потребу в галині належать організації душпастерської діяльності, реалізації конкретних душпастерських ініціатив, конкретних інвестиційних проєктів, а так само оплати бягучих видатків у парафії. У сувязі з гэтым усі ахвяравання, які будуть складатися у скарбонку штукаля конфесіоналу, позначеныя адпаведным плакатам, будуть призначені на гэту мэту. Акція триває до 6 жніўня. Дякуем за кожне ахвяраванне. З 21 чэрвеня по 21 жніўня адбываецца рэгістрацыя кандыдатаў для поступлення у Мінський теологічний коледж ім'я Святого Яна Хрестителя на новий навчальний год. Всіх зацікавлених запрошуємо звертатися до адміністрації коледжа. Виходячи з каплиці, можна так само набити цікаві книги, часописи, так само газети і запрошуємо до читання католицької преси. Усім юбілятам, іменинникам надходящего тижня складаю найлепшие пожелания, здоров'я, супокою у ваших серцях, у ваших сім'ях, а так само шматиків Божих ласкав, опеки Марії, Маті Надії. Коли завтра, 21-го, свій день народження святкує ксенз Андрей. Він тепер на відпуск, не буде його фізично тут разом з нами, але запрошує до молитви його інтенції, а вже супольно разом ще подчас Святої Мши помолимся, його повіншуємо у наступну неділю на Мши Святої у 10:30. Запрошуємо. Здається, всі об'яви. Жадаємо доброї недельки, всім смачного обіду і прийміть дар Божого благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і
могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас благодушною спасліться. Amen. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzaganne serce Maryi, будь нашим порятунком, święty Archanioły Michale, молися за нас. Номер 103.